На Тернопільщині триває релігійний табір «Веселі канікули з Богом». Впродовж цього тижня діятиме на парафії Української греко-католицької церкви непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Організатори намагаються прищепити любов до молитви, показати дітям, як проводити час з Богом весело. Вже стало доброю традицією під час літнього відпочинку проводити для дітей розваги. Щороку християнський табір «Веселі канікули з Богом» організовують у різних селах і містах. Програма табірних зустрічей унікальна, адже побудована згідно методики Джованні Боско, відомого італійського душпастиря, який працював з молоддю. Цьогорічна тема «Веселих канікул з Богом» – блаженні і милосердні. Обов'язково кожного дня під час цього табору є свята літургія, в якій діти беруть активну участь для того, щоб краще дійсно переживати ось такий молитовний час. Вони моляться і активніше моляться. Один з аніматорів, який спеціально додатково їх заохочує, сприяє для того, щоб вони навіть відповідали «Господи, помилуй», коли відбувається сама літургія, і беруть таку активну участь. Окрім цього, святої літургії є завжди кожного дня. Це є сценка дня, є, окрім сценки дня, це є також і різноманітні малі ігри, щоб їх трошки активізувати. Є великі ігри, де діти мають більш рухливість, можливість побігати. Із молоддю не лише розважаються, а й навчають християнським цінностям. Зокрема, розповідають про святі тайни хрещення, миропомазання, подружжя Євхаристії. В організації активно допомагають аніматори. Цьогорічні веселі канікули відбуваються під гаслом «Блаженні милосердні». У зв'язку з тим, що Папа Франциск оголосив цей рік роком Божого милосердя, тому і веселі канікули з Богом мають гасло «Блаженні милосердні». Під час веселих канікул діти мають можливість краще розпізнати Бога, а також цьогоріч ми роздумуємо над ділами милосердя щодо душі і щодо тіла. Брати-семінаристи, які катехизують дітей, вони мають великий акцент, наголошують на цих ділах милосердя, адже сьогодні відбувається вже другий день веселих канікул при архікатедральному соборі непорочного зачаття міста Тернополя. І саме сьогоднішній день, темою сьогоднішнього дня є «Голодного нагодувати і спраглого напоїти». Тому таким практичним завданням для дітей буде, коли вони бачать якогось потребуючого, щоб вони могли їм допомогти. Щодня діти збираються о 10-й годині і розпочинають день з руханки, співають, потім моляться у храмі, слухають науки священника. Арсен, один із учасників табору, каже, що тут цікаво та весело. Він уже знайшов собі нових друзів. Мені тут дуже цікаво, перший день, я знайшов багато друзів. Дуже тішуся, що такі є організатори, що такі є волонтери, що такі є отці, священники, монахи, які організовують такі табори, які вчать любити Бога, які вчать дружити, вчать любити людей. Я рада, що щось є ще в нас добре, хороше, і тішуся, що я привела сюди дитинку свою, і він буде тут гратися, танцювати, співати. І дуже-дуже рада, що є так багато діток, які прийшли сюди, і їх дуже тут багато, які привели батьки. Мене звати Валерія. Я в цьому таборі перший день. Мені тут дуже подобається. Я знайшла тут багато друзів. Весело тут? Так. Краще, ніж вдома? Так. Впродовж днів веселих канікул кожного дня розглядаємо діла милосердя щодо душі і щодо тіла. Через різні сценки, властиво, тематики подаються через різні сценки. Є герой, який є засуджений, який вчинив провини. І діти виконують функцію залу присяжних. Ми розглядаємо життя цього героя, який є засуджений, і він має все ж таки шанс на помилування. Через це ми хочемо дітей навчити, що незважаючи навіть на величину нашого гріха, каже Папа Франциск, немає такого гріха, який Бог би не простив. І Бог ніколи не втомлюється прощати, тільки ми втомлюємося просити в Бога прощення. Власне, цим ми хочемо навчити дітей, щоб ми вміли, перш за все, розпізнавати себе потребуючими Божого милосердя. Священники та аніматори запрошують усіх дітей прийти у табір, участь у ньому безкоштовна. Тут вони проводитимуть час весело і цікаво. Навчаться пізнавати себе, друзів, а найголовніше – разом пізнати глибше Бога, аби у такий спосіб жити радісно, бути щасливими по-християнськи.